якісь правила і умови роботи того, як ми висвітлюємо конфлікти, а перше – це суто правила безпеки. Сьогодні, якщо в нас ще в травні ще були суперечки, здається, що сьогодні є більше розуміння того, що там пропаганду не можна перемагати контрпропагандою. І є, якщо в червні на минулій такій сесії, я скажу, що так, я останні півроку все ж таки працювала там і в Криму, і в Донецьку, поки це можна було працювати, я маю на увазі до останнього місяця, десь тут поки ще можна було приїхати і там не перевіряли документи на кожному кроці. Десь останній раз я саме в Донецьку була і в Горлівці на початку липня. Тоді була основна причина, коли ми говорили, в чому є проблема там того, що ми, наприклад, не перебільшуємо українські медіа, або перебільшують, або не договорюють. Це коли ти приїздив в Крим чи в там той самий там Краматорськ чи де завгодно, і люди переставали довіряти українським медіа, тому що те, що вони бачили, не зовсім відповідало тій реальності, яка вона є. Я пам'ятаю, в Криму в день референдуму нарікала дівчина десь в Севастополі про те, що вона дивиться українські телеканали, і там дуже там активно розповідають про те, як масово біженці їдуть з Криму фактично на Київ, бо всі перелякані. І вона бачить перед собою іншу реальність і таким чином перестає взагалі сприймати українські медіа. І українські медіа, звісно, втратили контакт якийсь будь-який там з якоюсь реальністю. Другий і далі були історії, коли справді люди запитували про те, що чому ви всіх нас називаєте сепаратистами. Вони коли було якесь узагальнення усіх. Була певна образа, і я думаю, що цей важливий дуже був момент на початку травня, коли фактично тут якось був, особливо в Києві, було якесь розуміння того, що таке трошки безалаберне і безвідповідальне ставлення до того, яку ми термінологію використовуємо, тобто там всі сепаратисти, всі терористи, і люди також переставали слухати українські канали. Так само, як і зараз, дуже складно, і мені самі особисто, скажу вам, навіть психологічно дуже складно, коли ти там знаходишся в місті, де немає, ми були в Слов'янську, так, одразу на наступний день після звільнення. І коли в місті там немає води, є величезні, дуже серйозні проблеми, немає світла, в людей хтось загинув, а ти включаєш телебачення українське, а там показано тільки, як армія перемагає. І це теж викликає якусь таку образу і відразу. Ти розумієш, люди розуміють, що це не для них телебачення, воно не розказує про їхні проблеми. Але друга проблема, яка, звісно, сталася, це була теж дискусія доволі серйозна на початку, тобто, мені здається, в червні вже цього року, якась позиція того, що ми не критикуємо українську армію, ми не критикуємо українських військових, або дуже обережно, або про це не говоримо в голос. Я буквально вчора говорила з однією колегою, яка писала матеріали про один з батальйонів і буквально казала про те, що коли почалися, тому що вона писала тоді, коли було все більш-менш спокійно, і там були насправді всі проблеми були трошечки очевидні. Коли є брак комунікації, коли є брак дисципліни, коли є брак якихось інших речей, і коли почалися справді серйозні бойові дії, всі проблеми, які виникли там з браком комунікації, вони зовсім інакше виглядали. Через це багато людей гине через те, що не вирішуються системні проблеми, як, наприклад, не вирішуються проблеми з комунікацією. І теж питання, там ми можемо дискутувати, і всі розуміють, що якщо немає відповідальності у військових і ніхто не ставить під сумнів те, що вони говорять, є дуже мало шансів, що ці питання будуть вирішуватися. І проблеми будуть вирішуватися, а отже, в результаті це не шкодить, тобто це шкодить тим, що буквально гинуть люди, просто через інколи замовчування проблем. І це показує те, що на війні ніяк інакше, ніж якщо проблеми замовчуються, вони просто не вирішуються. І це вже не питання там етики чи журналістської об'єктивності, це доказ того, що цей брак такої інформації несе пряму шкоду життям людей. Як цивільних, але так само і самих військових. І зараз, вже приїжджаючи зараз, в останній раз ми були в Лисичанську, вже самі військові, всі самі бійці підходили і вже не на камеру говорили
просила розповідати про їхні проблеми. Тобто вони показують абсолютно таке геройство і браваду на камеру, як все бездоганно, які вони герої, а потім розкажуть, скаржаться і на своїх питання навіть не тому, що скаржаться. Просто якщо про це не говорити, воно потім всі ці помилки вилазять. Я не один раз на подібних дискусіях чула таку фразу, що це там якісь західні люди придумали якісь стандарти, які в умовах війни не працюють. І це не просто переконання, а факт того, що стандарти вони придумувалися і впроваджувалися десятками років на основі певних помилок. І це було зроблено так само суспільствами, які пройшли не одну війну. Якщо ми, наприклад, говоримо про стандарти BBC країни, яка, по-перше, до 2010 року там була фактично, де-факто, збройна боротьба з Північною Ірландією, де фактично там був внутрішній громадянський конфлікт, який був частиною британського життя постійно. Це країни західні, де були там, де чиї редакції систематично висвітлюють війни, які там переживали, там, і починаючи від Фолклендської до афганських, до війни в Іраку і всього іншого. Тому в них є цей досвід. В нас його немає і не можна, і тільки тому, що в цих країнах спокійно. Це не означає, що ці стандарти вони для якогось мирного часу. І я думаю, що десь після, ну і таке загальне, десь після В'єтнамської війни, от була війна Друга світова, коли вирішили, що є одна сторона, добро перемагає зло. Потім за такою ж аналогією трошечки висвітлювалася Корейська війна, і вже після В'єтнамської було рішення, що ми критикуємо, ми говоримо так, як це є, і ця розмова, принаймні там в західній журналістиці, вона була завершена. А насправді першим критичним матеріалом, який там піддавався воєнній цензурі, я можу сказати так, з нашого боку, так, це був матеріал про бомбування, коли американський кореспондент писав про бомбування Хіросіми. І там вже ці питання були підняті, і, можливо, завдяки таким матеріалам, частково вже потім американські медіа вже не так однозначно висвітлювали війни, тому що ніхто не скаже. О. І є два таких цікавих приклади історичних. Перший про теж питання, коли можна, коли не можна говорити про військову пропаганду, коли була так званий відомий історичний інцидент в протистоянні Куби і Сполучених Штатів, коли готували Сполучені Штати висадку на Кубі в бухті Свиней і попросило керівництво там Пентагону, головного редактора одного впливового видання, не писати про цю інформацію. І це мало би бути героїчний якийсь там подвиг, ця вся висадка, так як вона планувалася. В результаті американські солдати потрапили в полон, постраждали. Це була там одна з найбільших і найнекрасивіших таких програшів, який увійшов в історію, і потім цей головний редактор впливового американського видання сказав, що «а якби ж то я написав». І друга історія, про яку нам варто також пам'ятати, всі багато говорять про там мову ворожнечі, мову ненависті, є у всіляких етичних комісіях, там говориться про те, що це неможливо, конституції забороняють розпалювати ворожнечу. Але є такий доконаний факт, в 1994 році була подія в такій країні, як Руанда африканській, коли був насправді тобто це був випадок такого геноциду, коли за 3 місяці фактично було вирізано і загинуло 800 тисяч людей. Це був насправді не там в нього було різне підґрунтя, але конфлікт між різними етнічними групами, він соціальним був, він не просто був там, не тільки з цим пов'язаний, і було радіо, яке усіляко в той час, це була якби нова технологія до 94-го року, де системно впродовж місяців закликали людей, тобто брати зброю в руки, там демонізувався ворог, їх там називали ту другу сторону там тарганами, як завгодно. І в результаті були фактично прямі заклики до вбивства. Це був вже 94-й рік. Але що найцікавіше, і що дослідили науковці, радіо називалося там радіо тисячі пагорбів, і з'ясували, що там такий ландшафт цікавий, коли є пагорб і є там низина.
І радіо не досягало низини, але воно досягало пагорбів, тобто сигнал так заходив. І потім підрахували вчені дуже чітко, що там, де працювало радіо, кількість жертв була набагато більшою, аніж вона була там, де радіосигнал не доходив. І це був вже не просто там, всі розуміють, що пропаганда діє, а в принципі фізично доконана, тобто таким принципом науковим доведено, що є роль медіа в тому, як розпалювати конфлікти. І нам про це так само треба пам'ятати. Якщо є проблеми в роботі, чи вони роблять щось не так, значить вони можуть чогось не здобути. Ну, тому дуже, тобто відповідь в тому, якщо є проблеми у їхній, вона, якщо проблема не буде виправлена, вона ризикує більше ті люди, що вони втратять життя і хтось загине, аніж просто як це буде використано іншою стороною. А насамперед треба розуміти, що висвітлюючи війну, є різні способи, зокрема в Україні, наприклад, ми розуміємо, що є зона, яку контролюють бойовики ДНР і ЛНР, є та, де працюють військові, є та, де в принципі безпечно, і звісно, треба по-різному ставитися до ситуації безпеки, з різними речами туди їхати, на різне налаштовуватися. Окремо треба говорити, що звісно, в такій території, як наприклад, і Крим, це зовсім інше, але особливо там територію, яку контролюють сепаратисти, сьогодні найліпше, звісно, українським журналістам так сталося працювати приховано, не привлікаючи до себе великої уваги. Тоді, звісно, коли ти працюєш з військовими або на тій території, то насамперед треба максимально підкреслювати свою журналістність, щоб тебе там не сплутали з військовим. Тоді, коли ти працюєш на території, коли, наприклад, коли це звільнене місто, то розумієш, що насправді там вже, можливо, не варто бути прихованим, тому що все одно статус журналіста якось тебе захищає і, можливо, також не викликає підозри, коли ти там не просто підозріла людина, яка ходить, щось там фотографує. І це одне, і треба всі ці речі розділяти і кожен раз по-різному їхати. Я скажу про готовність, то, і я маю на увазі, що люди, які їдуть, треба теж розуміти, що якщо немає можливості працювати там саме, там, де працюють сепаратисти, ми окремо про це поговоримо, так? То це не означає, що ми не можемо робити історії про там, найголовнішу подію, яка відбувається. І це не обмежується тільки історіями переселенців, це обмежується, на мене навіть сьогодні, якщо там говорити, насправді досі, якщо чесно, наприклад, є історія, я не знаю, хто з вас може зараз назвати конкретну цифру людей, які загинули, і військових, які загинули, і цивільних, які загинули. І для цього, напевно, не треба інколи бути на місці, але присвятити достатньо часу, збираючи докупи всю інформацію, обдзвонивши величезну кількість інстанцій і там, я не знаю, провівши якийсь аналіз, щоб, напевно, зробити матеріал, який був би дуже-дуже цінним. Бо дуже дивно, що ми сьогодні все ж таки до кінця не знаємо вже скільки медіа працює, а ми не знаємо, скільки людей загинуло, і це питання. Так, тому це одна річ. Але, звісно, зараз є такий, був такий навіть ризик, що люди, є таке відчуття, що щось відбувається надзвичайно важливе, і значить ми маємо все залишити, і як журналісти, якось незручно бути українським журналістом і не висвітлювати те, що відбувається зараз. І дуже багато людей їдуть тільки тому, що заради того, аби поїхати. І завжди готуючись до такого відрядження чи до такої поїздки, треба мати на увазі, і зазвичай найголовніше те, що тебе рятує, це коли ти свідомо робиш і продумано свій, там, вирішуєш, куди їхати. Звісно, треба ставити собі запитання, чи це справді ви їдете заради того, щоб, такий є тиск редакції, чи ти справді хочеш це зробити тільки тому, що якщо ти цього не зробиш, то будеш виглядати там слабкою людиною, яка не готова працювати в таких умовах. Друге питання – це ставити, хто є та людина, яка допомагає тобі на місці. Чи справді у вас є на місці контакти і люди, які б вас захистили?
чи це, не знаю, чи це у вас є там зв'язки в армії, чи це зв'язки в оцьому, серед того там кола того денерівського якого заводу, чи є у вас там люди на місці, які можуть бути вашими контактними людьми, чи це якась інша редакція. В такий час, зокрема, в Україні, я чесно скажу, дуже багато колег допомагають. Дуже важливо, коли ви вирішаєте, щоб була людина, може бути людина в редакції, може бути людина в просто якийсь колега, знайомий, яка дуже чітко знає, куди ти їдеш, і ви виробляєте систему якоїсь сигналізації, коли ви попереджаєте, тобто хто є люди на зв'язку, як ви будете там співпрацювати. І найголовніше, ну, наприклад, в нас є там пропонується загалом так, що є там система певна, я не можу сказати кодова, але в будь-якій ситуації це критично, коли ти їдеш в територію, там, де, наприклад, я можу сказати, там, Крим, чи це там, наприклад, там, ті території, які, де є ризик, наприклад, викрадення, так? Там обов'язково треба що 2 години фактично, ну, тобто ви будете систему, коли на місці є людина, який ви пишете не просто, що з вами все добре, тобто, а якусь там якусь сигнальну систему, там просто, але це робиться регулярно, але розуміємо, що люди можуть запрацюватися і через 2 години забути віддзвонитися. Тобто, щоб там, якщо потрібно, якщо ви 2 години не телефонуєте, то ця людина вам телефонує. І завжди надсилати перед тим, як ви переміщаєтеся, особливо завжди на найнебезпечнішим відтинком є дорога. Ну, тобто там, тому перед тим, як кудись виїжджати, вказувати контакти тієї останньої людини, з якою ви зустрілися, і наступної людини, з якою ви зустрінетеся. Так? Але що ще важливо, дуже важливо розуміти, що є такий момент, коли люди типу домовляються, що я буду дзвонити, але ніколи не думають про те, що ж треба робити, якщо з тобою щось сталося. Тобто немає, має бути в будь-якому випадку складений якийсь план, кому телефонувати, до кого звертатися, як повідомляти що робити, які ключові особи. Тому що дуже добре опинитися в ситуації, коли тобі потрібна допомога, але ніхто досі не подумав. Всі домовилися про те, що типу, ми кажемо, якщо зі мною щось не гаразд, я зателефоную чи не зателефоную, а що робити потім, цього плану немає. Тобто це якась формальність, так не може бути. Питання щодо того, чи працювати, ставиться собі четверте питання, так? Хто буде їхати разом і чи ви їдете самі? Чи є інколи справді кількість журналістів, особливо як це було в випадку з цим літаком, який розбився, так? Коли велика кількість журналістів, зокрема якийсь журналістський пул, коли є закордонні журналісти, вже певна кількість, там, якщо є 5 журналістів, набагато менше, більше шансів, що з ними станеться менше, ніж ти одна знімальна група. Але інколи я скажу так, що в таких, коли ти працюєш справді, питання тут ще того матеріалу, який ти працюєш, коли ти працюєш приховано. І насправді, мені здається, це питання також і до операторів, і чи можемо ми працювати з меншими камерами, з меншою технікою, там, я не знаю, з айфоном, ще з якимись речами. Тоді, звісно, краще працювати самому, не привлікаючи увагу, і виглядати максимально так, як виглядають люди на місці. Мені от колеги з Луганська також розказували, що вони там свого часу коли ще могли працювати, вони там пересідали в звичайну автівку, вдягалися дуже просто, там не брилися, ще якимось чином, і фактично там не виглядали так, як може виглядати фотограф чи будь-хто. Так само, як ми там жартували свого часу, коли їздили там, ну, тобто, я можу сказати, там, коли ти там їдеш, я можу сказати, чи не зараз в Донецьк, а трошки раніше. Справді, на тій території, якщо український журналіст приймається як однозначно ворог, то таким чином можна було їздити тільки як там громадянин, ну, як людина, яка абсолютним чином не привлікає своєї уваги і там, можливо, не артикулює, що вона є журналістом. Ми окремо також, я ж кажу, будемо говорити про те, як ця легенда створюється. Але тоді, ну, справді, найкраще працювати самому. І так само, наприклад, я зрозуміла, коли ми їздили в Крим і там кудись в Луганськ цього разу, що, наприклад, якщо ти береш, ну, не можеш працювати з великою камерою, але є там GoPro, наприклад. Я зрозуміла, що з такими маленькими камерами це найгірше. Тому що, коли в тебе є телефон,
ти схожий на цивільного. Коли в тебе є маленька камера, то все одно це зрозуміло, що це вже не цивільна особа. Це от хтось специфічна особа, яка, тобто громадські звичайні люди там, вони там. І тут окреме питання, що коли там давайте так, про роботу з камерами я не буду перескакувати, окремо обов'язково скажемо, тобто як там захистити свій матеріал. Але так само інколи треба думати, що якщо ваше ім'я там, не знаю, не дуже засвідчене, і є така можливість, зараз в Україні можна працювати як представник там закордонного видання, або бути там перекладачем і кимось іншим там журналістом для закордонного видання. І я знаю, деякі журналісти погоджуються на це, що там український журналіст може перекладати, допомагати організовувати зйомки, паралельно робити свою роботу. Але таким чином, тобто до нього він просто виступає в ролі перекладача. А сьогодні я знаю, що, наприклад, там на тому самому Донбасі все одно там той факт, що ти працюєш на західній медіа, він дещо рятує. Але теж треба знати там, чи це я знаю, що там були проблеми і в американських журналістів. Був момент, коли було легше працювати, я не знаю, там домовлятися з якимись редакціями, з білоруськими, ще з якимись. Це було можливо, але зараз дуже серйозно, особливо там в Донецьку, Луганську перевірка. Якби забув якийсь Крим, було б легше. Там інколи люди запитували, чи ви там не зареєстровувалися випадково. Це, я кажу, це інше питання. Є медіа великі, де фактично забороняють якимось чином на BBC чи на Reuters, ти обов'язково маєш повідомляти, з якого ти медіа, але насправді є країни, де от в такому, як це сказати, не зовсім підпільні журналісти працюють. І також для себе емоційно, ми далі продовжуємо про це, дуже важливо розуміти, що коли ти їдеш за цією історією, і оце питання цінності матеріалу і того, чи варто ризикувати життям і я не знаю, собою, своїми колегами, зокрема. Нам, я думаю, українські журналісти теж надовго вже мають для себе усвідомити, що ми не працюємо заради стандартів. Ну, тобто зараз, є інколи особливо такі умови. Ну, зараз є багато звільнених місць, тому там тобі простіше працювати і можна робити більше роботи вже там, не приховуючи своє обличчя. Але все ж, я пам'ятаю, був такий мить, коли були ці два місяці, коли в принципі, і особливо місцеві кореспонденти, була би порада там, де немає потреби, там, де немає потреби називати ім'я, там, де немає потреби називати там, бути присутніми в кадрі. Бо справді ці обличчя моніторяться, зайвий раз його не використовувати. І розумієте, що якщо який сенс їхати просто ризикувати туди, де вже були всі канали, щоб записати красивий стендап на тлі якоїсь там споруди, танку чи ще щось, і сенс є їхати ризикувати в якусь зону конфлікту, коли ти розумієш, що швидше за все, що ти можеш зробити матеріал, якого бракує. Матеріалу, якої там історії, якої не вистачає. Чи в тебе є якісь контакти, які тобі можуть допомогти зробити ту історію, якої немає. Просто їхати заради того, що тільки тому, що ваша редакція вирішила, що ваша редакція ще в них немає там, журналіста на місці там, трагедії літака, абсолютно невиправданий ризик. Якщо ви знаєте, що у вас є можливість чи там поговорити з більшою кількістю людей, звісно, тоді це виправдано. І на останок до таких питань, які ставляться, багато людей, ну, справді, здається, туди не можна потрапити, і на цьому питання закривається. Але теж треба розуміти, що журналісти дуже часто забувають про те, що конфлікт не закінчується, коли звідти їдуть медіа. І, наприклад, там можна обов'язково їздити тоді, коли стає безпечніше. Наприклад, коли є там місто, яке звільнили місто, всі приїхали, всі сфотографували, але дуже часто через там місяць там нічого не змінюється. І це теж окрема історія. І там вже геть насправді майже безпечно. І тут немає дилеми між тим, що сидіти де-інде, і цей матеріал не робити. Інколи навіть навпаки, якщо ви робите не новинні матеріали, а такі трошки глибші, в моменти стресу люди зазвичай дуже
не зовсім розбираються, що відбувається. Це дуже такі схематичні матеріали. І зазвичай тільки через місяць, чи через два тижні, чи через місяць люди розуміють, що щось відбулося, і вони можуть якось вже відрефлексувати і все-таки зрозуміти, там, і говорити вже можна про причини. Отож, важливо, щоб була, звісно, зазвичай, там, ми говоримо, там, чітка легенда. Ви розумієте, коли це ви їдете з військовими, обов'язково мають бути всі акредитації, всі попереджені. Все одно ліпше наполягати на тому, щоб були всі там якісь... Є в нас сьогодні проблема, що, наприклад, на саме СБУ не видає жодного фізичного підтвердження того, що ти акредитований. Ну, це можна пережити, але, звісно, мають бути всі ці посвідки. Все це обов'язково має бути з собою і не треба ризикувати, ну, не треба ризикувати, бо розумієте, що українські, самі українські військові, вони в принципі доволі жорстко ставляться до всіх. Ну, не порівняно, я не говорю, але на цих всіх блокпостах їм не думайте, що всі вони знають ваші медіа і тобто, треба там мати повний пакет, якийсь там пакет документів. Якщо ж це навпаки, ви їдете там з легендою як цивільна особа, то ліпше взагалі не мати з собою про всяк нічого, що видає тебе за журналіста. І я додам, що дуже важливо те, що ми, ну, тобто те, що досі виявляється важливим, це ми інколи є такі люди, які от в мене був колега, який фактично чомусь там ще нього якась гільза там півроку їздили з ним в рюкзаку, тому що хтось йому її подарував. Тобто не залишати, коли ти їдеш в таку територію, ти ніколи не знаєш, що з тобою відбудеться. Тому всі речі, які могли би тебе, я не можу сказати, скомпрометувати, але чітко показувати про твою позицію, їх не має бути з собою в будь-якому випадку. Це все треба просто викладати. І я, якщо там це блокнот, в якому є старі записи, ніколи його не треба брати з собою, треба брати там все нове, порожнє. І особливо зараз величезна проблема – це те, що відбувається з нашими там мобільними телефонами. Це очевидно, що навіть українські військові можуть перевіряти, що є на твоєму мобільному телефоні. Я не один раз чула з журналістами, які знають, що не можна їхати з телефоном, де там 3 мільйони фотографій з Майдану. Всі це знають, але все одно чомусь їдуть, тому що думають, що от вони доїхали до Сватова, а там вони, напевно, не поїдуть вже далі, але виявляється, що хтось в останній момент кудись покликав, і вже немає часу, і не хочеться видаляти все, що там є. Обов'язково треба, ну, це очевидно, що треба фактично змінювати там профіль на телефоні і взагалі брати з собою там маленький інший там телефон, якого є, я не знаю, то, там, той телефон там за 200-300 гривень, який завжди в тебе в кишені, яким можна зв'язуватися там. Це мають бути, звісно, різного виду мобільні оператори, тому що ми зараз знаємо, що в тих зонах там от МТС зараз не працює, працює Lifetime, працює Київстар, але категорично не мати там якихось підозрілих там імен. І зараз дуже багато значить від того, що ви пишете в соціальних мережах, є ваші профілі, багато хто вже не може їх приховати, є люди, для яких це не важливо. Ну, тобто всі ці програми на кшталт там Твіттерів, Фейсбуків, їх ліпше в принципі видаляти, але і загалом розуміти, що не треба там писати бозна що, тому що дуже багато зараз є, і це стосується не тільки України, я знаю країни, де на кордоні перевіряють твій там Твіттер-профіль, щоб розуміючи, починаючи твою, читаючи твою позицію. Але є ще проблема, ну, вона щоденна, звісно, особливо там у нас, ми всі, коли там стається щось там з телефоном чи з фототехнікою, то зазвичай люди переживають не тільки за сам телефон, як за те, що там виявляється, є ще три матеріали, які ще не вийшли в ефір, і є ще там стільки відео, яке ще не було злито, і треба зовсім по-іншому ставитися до свого часу. Навіть коли ти там на місці працюєш, обов'язково переписати весь матеріал, який є, щоб він був на автономному якомусь альтернативному джерелі, залишався вдома, в редакції, де завгодно. Бо насправді всі найбільше переживають, коли втрачають, тобто все, що вони не знімали впродовж останніх там кількох місяців. І так само працюючи щодня в цих там, де це не буде, чи це буде там не про місто, яке там ким би воно не було захоплене. Ми знаємо, що виходячи з дому, у нас фактично має бути десь збережена альтернативна копія матеріалу, найліпше, звісно, онлайн.
і не можна навіть на два дні накопичувати, тому що потім буде ситуація, коли тебе попросять або все стерти, а тебе залишився матеріал. Найприкріше буде, коли ти розумів, що там вчора вночі я би собі спокійно встиг вже все це зараз переписати, але такі ситуації трапляються постійно.